Я думаю, що лідери НАТО сумніваються в цьому рішенні, тому що вони хвилюються щодо себе самих. І щодо ескалації. Але, на жаль, зайнявши таку позицію, вони тільки мотивують Путіна продовжувати війну. Я вважаю, що ми маємо робити протилежне. Ми маємо послати Путіну сигнал, що нас не зупинити, нас не стримати. І те, що він буде продовжувати війну, не має сенсу. Тому я закликаю прийняти Україну в НАТО, поки війна триває. Що ж, по-перше, перемога Росії над Україною, я не думаю, що це станеться. Я думаю, що Росія не має добре натренованої армії, не має спорядження. Вона може завдати багато болю, але я не думаю, що вона переможе Україну. Щодо України, перемоги, я думаю, що існує на Заході дуже багато страху щодо того, що потрібно буде, аби перемогти Росію. І я думаю, що Путін уже наробив достатньо. Що ж, час дуже важливий. Ми не повинні сумніватися і чекати на щонабудь. Ми маємо послати таке послання Путіну вже. Ми будемо продовжувати боротися. Він буде продовжувати намагатись відновити Російську імперію, поки він буде в силі. Ми повинні робити кроки для того, щоб посилити Україну і зробити чітким, що Росія та Путін і його імперські амбіції ніколи не досягнуть успіху. Чим довше ми чекаємо, тим більше людей помирає. Що ж, Путін – терорист, який має ядерну зброю. І світ боїться те, що він її застосує. Він також має велику армію. І якщо країни НАТО почнуть вступати в пряму конфронтацію з російськими військами, це не бажано. І я скажу те, що сказав рік тому. Я думаю, ми нереалістично дивимося на речі. Якщо ми думаємо, що з таким мисленням ми зупинимо амбіції Путіна. Він дуже чітко заявив, що хоче знищити Україну. В нього імперіалістичний світогляд, який поширюється не тільки на Україну, а й на всю Європу. Ми повинні йому протистояти, йому і його силах. Що ж, по-перше, санкції працюють. Вони не повністю зупинили Росію, але зробили ситуацію для неї набагато важчою. Путін звертається до Північної Кореї по озброєння. І декілька років назад все було зовсім по-іншому. Санкції порушили російську економіку та змінили життя російських громадян. Тож санкції справді працюють. Що нам потрібно зробити? Це боротися з уникненням санкцій. Ми повинні боротися з уникненням санкцій і збільшувати власне виробництво в оборонній сфері, тому що цього недостатньо для потреб України.
нам потрібно більше розбудовувати цю базу. Так, нам абсолютно потрібно розробляти свою оборонну базу. Ми не виробляємо достатньо озброєння на даний момент. Ви згадали стримування Росії та Китаю одночасно? І найважливіше, що ми можемо зробити для того, щоб зупинити Китай, це переконати, що Путін зупинений в його атаках на Україну. Це пішла сигнал Китаю. Російські загарбники активізувалися і посилили атаки на всіх напрямках. За інформацією Генерального штабу, протягом минулої доби відбулося 101 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 28 авіаційних ударів. Здійснив 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Майже половина боєзіткнень відбулася в операційній зоні ОСУ в Таврія. Ворог продовжує активні наземні піхотні атаки. Місцями застосовує бронетехніку. Йдеться в повідомленні командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, бригадного генерала Олександра Тарнавського. За добу загальні втрати окупантів у живій силі склали майже 500 осіб. Також наші воїни повністю знищили 7 танків та 13 інших бронемашин. На запорізькому напрямку окупанти 5 разів безуспішно намагались відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Також українські воїни відбили 9 атак ворога північно-західніше Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Додамо, що втрати противника у живій силі за добу становили 1180 одиниць особового складу. Рада Україна-НАТО схвалила робочу програму на наступний рік. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ НАТО та проведення засідання Ради. Ми обговорювали членство в НАТО і ми дали рекомендації щодо первинних реформ, які мають бути в Україні, включаючи боротьбу з корупцією та підтримку прав людей. І Україна зараз набагато ближче до НАТО, як ніколи раніше, і ми далі підтримуємо її боротьбу за свободу та її шлях до НАТО. Напередодні в уряді був схвалений проєкт адаптованої річної програми «Україна-НАТО». Її головна мета – підвищити обороноздатність країни як майбутнього союзника Альянсу. Програма містить 5 базових розділів – політичні та економічні питання, оборонні та військові питання, ресурсні питання, питання безпеки, правові питання. У 2024 році програма зосереджується на посиленні оборонних спроможностей України. Рада «Україна-НАТО» вітає представлення Україною адаптованої річної національної програми на 2024 рік і чекає на її виконання, йдеться в підсумковій заяві. Міністри закордонних справ держав-членів НАТО регулярно оцінюватимуть прогрес країни за допомогою адаптованої річної національної програми. Альянс підтримуватиме Україну у здійсненні цих реформ на її шляху до майбутнього членства в НАТО.